Ноги по себе. Ну, правую ногу по себе. Тебя ноги. Как надо по вашему задержать. 10 рублей. Ты же нужно поставить. Миколаївські поліцейські затримали групу, до якої входило троє осіб, за вимагання понад 2000 доларів США у мешканця Вознесенського району. Встановлено, що на початку березня зловмисники підійшли до потерпілого та почали вимагати грошові кошти за неіснуючий борг, погрожуючи у тому числі його родині. Слідчі затримали усіх трьох громадян в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Також наразі їм повідомлено про підозру за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України, а саме вимагання, за яке передбачено покарання до 7 років позбавлення волі. Суспільне Миколаїв готове озвучити позиції учасників події або їхніх представників, якщо вони виявлять таке бажання та звернуться у редакцію в будь-який зручний спосіб.